ответили. Я думаю, еще цей рік, якщо ми нормально його зустріли, то нормально проведемо. І дай Боже нам здоров'я. Шановні колеги, за традицією давайте привітаємо наших іменинників, які святкували свої дні народження в цьому місяці. Водчиця Олександра Григоровича, Олешку та Марію Іванівну, Черватюк Вікторію Богданівну, Іоновцеву Феліса Йосиповича. Шановні колеги, дозвольте запросити ректора університету Максима Георгійовича до виконання приємної місії вручити відзнаки і атестати нашим колегам. Микола Іванович, будь ласка. Максим Георгійович. Атестати професора вручаються Завідському Максиму Юрійовичу, професору кафедри телекомунікації та електронних систем радіації, факультету організації електроніки та телекомунікації, Хрещенській Ніні Федорівні, завідувачу кафедри міжнародних відносин, інформації та гуманітарних наук, факультету міжнародних відносин. Клешні Ганні Миколаївні, доцент кафедри філософії та факультету лінгвістики та соціальної комунікації. Побережній Заріні Миколаївні, доцент кафедри економіки та бізнес технологій та факультету економіки та бізнес адміністрування. Фельдьор Олені Миколаївні, завідувач кафедри технології управління Навчально-наукового інституту неперервної освіти. Диплом доктора філософії вручається Галаті Лілії Павлівні, доктору філософії за спеціальністю комп'ютерні науки. Нагрудний знак Міністерства освіти і науки України Василь Комлинський вручається Андрусевичу Анатолію Олександровичу, начальнику Центрального інституційного відділу Кривоніцької фахової школи Національного авіаційного університету. Грамота Міністерства освіти і науки України вручається Замулі Аліні Юріївні, доцентку кафедри міжнародного права та колегіального партнерства по факультету міжнародних відносин. Лукашенко Вікторії Вікторівні, заступнику декана факультету комп'ютерних наук та технологій. Сидоренко Катерині Вікторівні, заступнику декана факультету міжнародних відносин. Подяка Міністерства освіти і науки України вручається Богову Вікторії Олексіївні, доцентку кафедри інженерії та програмної комп'ютерної та програмної інженерії. Гнатюку Сергію Олександровичу, виконуючого обов'язки декана факультету комп'ютерних наук та технологій. Олексію Георгійовичу, професору кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації. Горобей Анні Володимирівні, заступнику начальника відділу моніторингу якості освіти Національного авіаційного університету. Івченко Ірині Петрівні, начальнику відділу документового управління кадрів документового національного авіаційного університету. Клименко Зінаїді Станіславівні, адміністратору Центру харчування національного авіаційного університету. Thank you.
економічних відносин і бізнесу факультету міжнародних відносин. Рибкову Олександру Олександровичу, директору державного музею авіації імені Петрова Кіровоградського університету. І Черемпею Ігорю Іоновичу, заступнику начальника коледжу з іноземних споруд та матеріально-технічного забезпечення від окремого структурного підрозділу Слов'янський фаховий коледж Національного авіаційного університету.